безпека дітей, як часто залежить вона від нас, дорослих. Чи цікавилися ви, наскільки ваша дитина знає правила поведінки на дорозі та безпечного перебування на вулиці? Тож, якщо ваш школяр ходить до навчального закладу, став самостійним пішоходом та пасажиром, ця передача саме для вас. Діти на дорозі – основа безпеки. Про це повинен знати кожен батько та мати. З початком навчального року діти стали активними пішоходами та пасажирами. Адже школи, гуртки та секції не завжди знаходяться поблизу місця проживання. Незнання правил дорожнього руху, поведінки на вулиці, розсіяна увага, розмови по телефону можуть призвести до найгіршого. За період з січня 2017 року трапилося 23 дорожньо-транспортні пригоди за участі дітей, 18 з яких дітки травмовані, отримали травми. Одна дитина, на жаль, загинула, і дві дорожньо-транспортні пригоди зафіксовані з вини дітей. Що це переважно? Неуважність? Це більшість, зазвичай, це неуважність не самих дітей, а батьків, тому що, я думаю, я вважаю так, що якщо дитина потрапляє в дорожньо-транспортну пригоду в такому маленькому віці, це насамперед вина батьків, тому що діти в якомусь розумінні не ознайомлені з елементарними правилами дорожнього руху. Навіть наймолодші тернополяни добре знають, чому трапляються аварії за участю дітей. Тому що діти неуважні і не дотримуються правил. А може бути навпаки, що може водій не помітити дитину? Може. Коли може бути, що водій просто їде і не бачить дитини. Тому що діти неуважні, вони переходять дорогу в заборонених місцях і не дивляться, чи їдуть машини, чи ні. Шановні батьки, не сподівайтесь на випадок. Нагадуйте своїм дітям про небезпеку, яка може трапитись на дорозі. Пам'ятайте, що правила дорожнього руху потрібно не просто читати та знати, їх потрібно дотримуватися. Поведінка батьків – найкращий взірець для дітей. Приклад батьків – це є саме основне, тому що будь-яка поведінка дитини, кожен психолог скаже, що залежить від поведінки батьків і від тої моделі спілкування, яка є у сім'ї. І якщо ми, наприклад, бачимо ситуацію, коли ми приїжджаємо до школи, говоримо дітям, що там не можна робити того, не можна робити того, і виходячи з навчального закладу, бачимо пішохідний перехід, мама переводить дитину на червоне світло, бо її треба встигнути, причому вони через пішохідний перехід біжать, мама тягне дитину за руку. Дитина, відповідно, каже, що мені казали, що не можна цього робити, тобто маємо той самий результат. Якщо буде робити це мама чи тато, то дитина 100% буде повторювати ту ж саму модель поведінки, яка існує в її сім'ї. Перед виходом на вулицю нагадайте дітям правила поведінки біля проїжджої частини дороги. Виберіть разом безпечний маршрут повернення зі школи чи секції. Навчіть орієнтуватися на дорозі. Нагадайте, що гратися поблизу доріг та на проїжджій частині небезпечно. Коли ми говоримо про діток, наприклад, молодших класів, то діти повинні чітко знати, що повертатися додому зі школи, йти в навчальний заклад і взагалі гуляти по вулиці вони можуть тільки з батьками. Так само ми розповідаємо в школах, що діти повинні переходити за руку на пішохідному переході. Тобто це обов'язково. Вже середні класи вони вже можуть самостійно переходити пішохідний перехід. Батьки повинні пояснювати дітям, що таке є регульовані пішохідні переходи, нерегульовані пішохідні переходи, що потрібно ходити тільки на зелене світло. І навіть бувають випадки, коли зелене світло блимає, це вже означає, що вімкнеться червоне і на нього йти не можна. Тобто на червоне і на зелене блимаюче дитина повинна знати чітко, що переходити дорогу заборонено. Так само, коли ми переходимо нерегульовані пішохідні переходи, дитина повинна знати правило трьох поглядів. Тобто, що вона повинна спочатку подивитися ліворуч, потім праворуч і потім ще раз ліворуч, для того, щоб переконатися у безпечності свого переходу. Тому що життя і здоров'я – це є найважливіше. Психологи зазначають, більшість дітей відчувають себе впевнено на вулиці лише після 10-12 років. Не залишайте без відповіді запитання, пов'язані з дорогою, водінням, аваріями, навіть якщо вони здаються вам несуттєвими. Це важливо. Перед тим, як перейти дорогу, треба подивитись направо, наліво, чи не їде машина. А ввечері є такі спеціальні світловідбивачі, що теж їх можна носити, щоб машина побачила дитину. Треба переходити на зебрі так в положеному місці.
Якщо ти не бачиш, то просто можна нагнутися і подивитися, а не виходити на дорогу і дивитися, чи він їде. Бо також може стояти перед тобою машина, і автобус тебе не побачить. Коли переходиш дорогу, не можна бігти, тому що можна впасти, і машина може переїхати. Не перебігати і не так різко, коли перед машиною теж не перебігати. І треба ще дивитися по сторонам, бо якщо навіть зелене світло, ти переходиш, машина може їхати. Може не зупинитися. А як правильно поводити себе на зупинці в громадському транспорті? Треба не вилізати за контур дороги, щоб машина не заділа. Вона може дуже близько їхати. І ще треба поступатися місцем похилим людям. Потрібно дивитися вліво, вправо і дивитися на світлофор і переходити дорогу обережно. А от навіщо придумали світлофор? Щоб машина людей не збивала. Піти потрібно на зелене світло і завжди дивитися на дорогу, чи не їде якась машина. А орієнтуєшся взагалі в правилах дорожнього руху? Щось знаєш про це? Не дуже. Важливо, щоб дитина орієнтувалась у значенні основних дорожніх знаків. Як чоловічок, то знак пішохідного переходу, кирпіч, то не можна їхати стоп. Потім, якщо якась тварина, то значить, що там є якісь тварини, ходять через дорогу. Якщо біжуть чоловічки, то що там діти, що треба їздити обережно. Є чоловічок, який копає, то там, значить, роблять ремонт. І чоловічок, який приходить по зебрі, то там є зебра. Постійно траплялися б аварії, і багато людей би були пораненими або ж помирали. Як ти вважаєш, з яких причин стаються аварії, в яких діти є учасниками? Коли діти неправильно переходять дорогу, незважаючи на правила дорожнього руху. Коли дитина не тільки пішохід, але і пасажир. Просте правило, про яке часто забувають батьки. Ніколи не саджайте на переднє пасажирське крісло дитину віком до 12 років або ростом нижче 145 сантиметрів. Якщо ми візьмемо, наприклад, власний транспорт, то діти повинні і батьки повинні пам'ятати про те, що дитина не може сидіти на передньому сидінні автомобіля, якщо вона не досягла 12-річного віку і якщо її ріст не становить 145 сантиметрів. Вона повинна сидіти обов'язково в автокріслі. Це 100%. До 140 в автокріслі? До 145 сантиметрів. Ми маємо законодавство, яке нам чітко говорить про певні правила, яких потрібно дотримуватися. Тобто переднє сидіння автомобіля – це в першу чергу найбільш небезпечне місце, тому що там найчастіше люди травмуються. А якщо ми візьмемо маленьку дитину, вона не може пристебнути ремінь безпеки, тому що фізично вона не достає ніжками, наприклад, до підлоги, раз. І по-друге, ремінь безпеки призначений для людини відповідного росту. І якщо ми маємо таку ситуацію, коли маленька дитина сидить на передньому сидінні автомобіля і потрапляє даний автомобіль в дорожньо-транспортну пригоду, навіть якщо вона пристебнута цим ремінь безпеки, це життя може її не врятувати. Тому що не спрацьовує тоді подушка та ж сама безпека, і ремінь безпеки не рятує. Звісно, батьки завжди переживають, аби з їхньою дитиною нічого не трапилося, коли їх нема поруч, і намагаються навчити її всього необхідного, щоб вона була у безпеці, вміла дати собі раду в складних ситуаціях, знала, до кого звертатися по допомогу в критичних випадках. Щоб на вулицях дітки не розмовляли з незнайомцями, особливо звертаємо увагу, щоб вони ні в якому разі не сідали до незнайомців в автомобіль. Навіть якщо ці незнайомці розповідають їм такі історії, що вони там знають їхніх батьків чи їхніх родичів, чи їхні батьки попросили, наприклад, забрати когось з них зі школи, щоб вони не вірили в це і не розмовляли з ними. Ми, якщо бачимо, наприклад, що десь маленька дитина розмовляє з якимось чоловіком, ми підходимо, запитуємо, хто є даний чоловік цій дитині. Ми з'ясовуємо всі обставини, щоб не трапилось, не дай Боже, якогось лиха з дитиною. Тож, які небезпеки чатують на дітей, коли вони залишаються самі в помешканні чи гуляють на вулиці, та куди звертатись по допомогу, дивіться вже у наступних випусках «Маминої школи».
що покласти у портфель школяру, щоб його обід був корисний і смачний. Сьогодні ми спробуємо розглянути шкоду і користь шкільних перекусів, рекомендації педіатрів, дізнаємось, як краще скласти обід для дитини, а чого взагалі не давати їсти в школу, а які продукти ви, батьки, даєте дітям. Взагалі вони нормально харчуються в школі, але якщо так, то дається завжди печиво і водичка. Це саме основне в день, кожен день. А як ви ставитесь до канапок, до чогось такого? Ну, канапки кожен день не підходять, це навіть самі вчителі говорять, це кожен день ковбасою він не буде їсти. Може поділитися з правилами з іншими батьками, що варто, а чого не варто давати до школи дитині? Ну, я думаю, не варто цукерки, ну, канапки – це не вихід на кожен день. А таке, як в кожній школі повинне харчування вистачати кожен день, щоб повноцінно харчуватися. Канапки, булочки, пончики – все, що є. Поділіться, можливо, правилами з іншими батьками, що варто давати, а чого не варто. Не знаю, що варто, що не варто. Дружина кладе чи ви? Так, так, дружина так. Отки яблучка, печенько, сочки, булочки. Вистачає їй? Вистачає, вона вдома потім багато їсть, бо вона не хоче обідати в школі. А чому не хоче обідати? Каже, що не смачно. Не смачно, так? А скільки років, в якому класі? В першому класі. Можливо, вона ще не звикла до шкільного? Може, вона тільки адаптовується, не привикла. Чого не варто давати діткам на перекус? Ну, шоколадки такі солодощі, що вони перебивають апетит. Канапку, яблучка, бананчик і чайок в термос. А вистачає йому? Ну, не знаю, вистачає? Так. Вистачає тобі? Так. А що найулюбленіше мама в школу дає? Яблука. Любиш яблука? А на твою думку, навіщо дітям яблука їсти? Щоб мама каже, щоб були білі зуби. Я думаю, фрукти, чайочок обов'язково, ну, якщо в столову, хай ходять, беруть супчик. У пошуках ідеальної трапези для дитини зовсім не обов'язково пакувати повноцінний мамин обід в окрему сумку. Достатньо лише знати необхідний мінімум продуктів для енергійних малюків. Кальцій, калій, нервова система, м'язева система – все це міститься, як правило, в фруктах, в овочах. В ряді чорний хліб, наприклад, там так, якісь добавки. Слід нагадати про те, що дитина обов'язково повинна приймати певний об'єм рідини. Тобто на сухо, як кажуть вранці, з'ївши чисту канапку, не варто. Все ж таки вона повинна прийняти якусь рідину, це узвар, чай. Вітаміни групи В, також наш зір, ПП, шкіра, містяться в фруктах, овочах, особливо в бобових культурах. Тобто це ті продукти, які вкрай нам необхідні, і вони повинні входити в наш раціон для того, щоб наша дитина могла працювати цілий день з користю для себе і не бути втомлена. Діти в школі витрачають дуже багато енергії, тому важливо, щоб в перервах між заняттями повноцінно їли, не завдаючи шкоди своєму шлунку і наповнюючи організм необхідними поживними речовинами. Прийом їжі шкільної – якщо ваша дитина не хворіє нічим, тобто в неї немає якогось дієтичного особливого харчування, якщо ж шкільна їжа в шкільній столовій не влаштовує вас з якихось міркувань, чи там є смажена їжа, чи є продукти, які дитина просто не вживає з певних міркувань, ви можете дитині давати перекуску, тобто видавати їй собою в лоточок їжу для того, щоб вона могла прийняти на перерві. Що ж сюди входить? Аналогічно, ми можемо дати як фрукти, так і додати щось з овочевих продуктів, наприклад, кусочок моркви, видавати груші, будь-які фрукти, горіхи, сухофрукти, ізюм, курагу, печиво, бажано цільнозернове печиво, тобто якісне, хороше печиво. За словами експерта, сухофрукти – це найкраща альтернатива солодощам. Про те, що ласують між уроками діти, ми запитали в учнів молодших класів. А що тобі мама дає до школи? Мені канапки. А ще що? Ну, буває, що ще дає яблука, груші. А попити? А пити воду. Канапки, яблуко, цукерки і кексики. Я беру з собою канапки, їм канапки, беру собі груші, яблуки і виноград трохи. Я беру сок, печеньє, деколи яблука беру. Що б твоя мама ніколи б тобі не дала з собою до школи? Наприклад, піцу,
шоколадку. Мені мама дає домашні сендвічі, домашні булочки. Що складається домашні сендвічі? З сиру домашнього і хліба. Це корисно. А от фрукти і сухофрукти корисні і чим? Так, вони корисні тим, що вони дають дітям енергію і сили. А часто доводилось бачити в столові чи в класі, що дітки їдять якусь, на твою думку, шкідливу їжу, яка це їжа? І от вони їдять бумснек, піци, чіпси. Вони дуже шкідливі тим, що не знати, коли їх зробили і там складники, так? Чіпси, наприклад, це ж хімія? Так. Я беру домашні канапки. А ще що? Ну, яблучка, груші і різні фрукти. А що найкорисніше з того, що ти береш до школи, на твою думку? Ну, канапка. А чим же ж корисна канапка? Ну, що вона є з ковбасою, а ковбаса дуже корисна, бо вона з м'яса. А ти знаєш, що сучасна ковбаса не завжди з м'яса, там багато хімії. Ну, моя мама деколи сама робить ковбасу. А якщо домашня, то це дуже добре. Моя мама робить ковбасу і мені кладе їх в канапки. Молодець. Я беру до школи, мені мама дає фрукти, а також солодке. Яке солодке? Палички. Подушечки. Мені мама дає печення. А коли ти його їсиш? Ну, на перерві. А так, взагалі, чим харчуєшся ще в школі? Бобовою, котлетою і соком беру. Це корисно, на твою думку? Так. А що шкідливо? Ну, всякі цукерки, шоколадка. Я беру різні цукерки і тепер вже нічого не беру, тільки бублики і ще щось. А чому? Ну, бо цукерки шкідливі і їх не варто вживати. Добова норма калорій для дітей молодшого шкільного віку – 2300 кал. Калорійність перекусу, який батьки дають школярам із собою, повинна становити не більше 20% від загальної кількості. Що зробити, щоб дитина менше хворіла? От іде грип, епідемія і так далі. Я маю завжди одна рекомендація. Дитина повинна нормально харчуватися з однієї сторони, і з другої сторони не перевтомлюватися. Але перевтомлення може бути зумовлене нестачею або неадекватним харчуванням дитини. І от один з елементів, в зв'язку з чим дитина ваша може дуже часто хворіти. Перерва між уроками 10 хвилин мала та 20 хвилин велика. Часто цього часу не вистачає дитині, щоб встигнути забігти в шкільну їдальню і пообідати. Діти молодшого та середнього шкільного віку повинні за цей час не тільки підготуватись до наступного уроку, встигнути перейти з одного класу в інший, а й перекусити. Ваші малюки, перший раз пішовши до школи, вони стикаються, особливо першачки, так, з проблемою того, що міняється режим дитини. Міняється режим харчування, це вже не садочок. І є, немає постійно няні, немає постійно мами коло нього, так же ж. І дитина міняє свій стиль харчування і стиль життя взагалі. А що стосується більш старших дітей, у нас починається перенавантаження. Тобто є додаткові заняття, є продовжена група при необхідності, репетитори. Тобто там вже йде мова про надмірне навантаження. Якщо ми будемо говорити про малюків, які тільки перші пішли в перший клас, так же ж, що є позитивно? Позитивно є те, що дітки все ж таки будуть харчуватися регулярно, якщо ви забезпечите їм ранішній прийом їжі. Так, перекус у них завжди буде в школі зумовлений шкільною перервою. В дальнішому обід і вже друга половина дня, це вже залежатиме від вас, наскільки ви правильно організуєте це харчування. Спеціалісти переконані, сніданок перед школою обов'язковий. Вранці наша дитина йде до школи і, відповідно, її основне завдання – це розумова робота. Він повинен думати, швиденько запам'ятовувати матеріали, так? Менше йде фізично все ж таки навантаження, в основному це робота мозку. І мозок хоче білкову їжу. Тому зрозумійте, що перекус чисто вуглеводний, чайочок і, можливо, там якийсь печенька чи канапка нам не забезпечить того, що дитина зможе повноцінно працювати. Дуже часто такі діти, які тільки отак легенько перекусили, вони після другого року вже втомлені, вони вже неуважні, вони вже нічого не хочуть, тобто дитина вже в неї просто немає сили. Зрозумійте одне.
Тому сніданок повинен мати включати в себе білкову їжу. Крім того, нам необхідні продукти крохмальні, які містять крохмаль, тому що вони також заряджають енергією дитину, а нам треба білки для роботи мозку, а енергія для того, щоб це все швиденько працювало і утилізувалося в нас. Для шкільного сніданку не підійде магазинний йогурт або сирна маса. Це ж стосується і ковбасних виробів. Відносно напівфабрикатів, які є дуже в широкому асортименті в нашому наших супермаркетах, і, скажімо, дуже легкі для застосування, зручні для мами. Ви знаєте, ні сосіски, ні сердельки, молочна ковбаса, ну я вже не говорю про копчені ковбаси, бо це не є продукти харчування для дітей, не рекомендується вживати у вигляді сніданку і взагалі вживати їх якомога рідше. Тому що ви самі розумієте, що це не є повноцінний продукт харчування. Все ж таки, воно одразу називається субпродукти. Так? Навіть і не субпродукти, а напевне, ну, навіть важко підібрати назву. Так же ж. Скільки там є м'ясних, по складу є м'яса, там трудно судити. В основному там є дуже багато хімічних добавок, так, смакових добавок, скажімо так, які, власне, шкідливо впливають на дитину, з однієї сторони, для здоров'я дитини, а з іншої сторони вони викликають привикання. Про шкоду і користь шкільних перекусів у героїв нашої програми власна думка. Шкідливо, думаю, що багато хлібу і цукерки. А чим цукерки шкідливі? Тим, що там дуже багато цукру. Цукерки чуть-чуть шкідливі. А канапки і кексики домашні, то вони добрі. А канапка з якою ковбасою має бути? А чим шкідливі цукерки? Тим, що вони в них додають хімію. А ти не помічала, коли діти їдять чіпси, піцу? Як ти думаєш, шкідливо це чи ні? Думаю, так. Чим? Ну, бо це не знати, від когось чужого, піца або чіпси, то це не знати, чи вони ще шкідливі, чи нормальні. Піци, чіпси, ще може бути шкідливі цукерки. Що корисно? Корисно це бутерброди, там яблука, груші, там, бо вони дають вітаміни. Продукти є шкідливі. Що до школи батьки дають? Дають ще до школи дітям у однокласників. Бачила такі бумчики, там де входить хімія. Ще вони їм дають до школи різні хімічні продукти. Не варто їх вживати? Ні, не варто. Чому? Тому що вони хімічні, і ми із-за них хворіємо, і наш імунітет послаблюється. Можна брати банани, апельсини, можна ще взяти, яблуко і так далі. А чим не варто перекусувати після уроків? Сухарики, чіпси, колою запивати навіть не можна. А чому? Як це впливає все на організм? Бо там є всякі барвники, там додають всякі хімії, і від них можна захворіти чимось. І наостанок пам'ятайте, що якщо у дитини з собою буде улюблена їжа, вона її із задоволенням з'їсть. А якщо ні, то голодний шлунок може спровокувати ваших школяриків купити всілякі шкідливі харчі. І ще, якщо дитина соромиться їсти у школі, то підкажіть їй, що в компанії їсти веселіше. Кладіть у портфель кілька запасних бутербродів, щоб ваш учень міг пригостити друзів. Смачних перекусів вашим маленьким гурманам!